cepheye yakın bizim vatandaşlarımız, arkadaşlarımız. Burada yalnız Kırım Tatarlar değil de onların birebir savaşan arkadaşlar. Bu arkadaşlar da Kırım Tatarca öğrenmeye başladılar. İşte biz bazı yardımlar topladık. Drone şey. İşte şimdi esas olarak onların ihtiyaçlarını öğrenmeye geldik. Elimizde ne gelecek onu yapmayı istedik. Savaşta olmayan anda sivil insanların boyun borcu eline geleni hep bizim askerlere destek vermek. Сьогодні ми в гостях у 2-го мотопіхотного батальйону 109-ї бригади ТРО. Чому ми тут? Тому що цей батальйон носить ім'я кримського хана Девлета І Гірая. Це той самий хан, який свого часу палив Москву. Тобто ми сподіваємося, що наші хлопці знов це зроблять, і саме цей батальйон докладе всіх усиль для того, щоб спалити цю Москву, чого чекає вся Україна. Ми привезли до хлопців допомогу, а саме тушонку, побутову техніку, дрон і спальники. І сподіваємося, що найближчим часом ще приїдемо сюди і ще будемо передавати їм допомогу. Дуже приємно і Саву за те, що допомагаєте. Це вже не перша допомога. І ми не тільки в цьому батальйоні були, і допомога дуже велика. І все, що ви робите, дуже нам допомагає. Дуже дякуємо. Сао.